Постійний представник Росії в ООН Василій Нєбєндзя заявив, мовляв, у лабораторіях США на території України могли працювати над комарами, які б мали переносити біологічну зброю. Однак всі заяви Росії про так звані біолабораторії США – це вигадка. Програма зі зменшення біологічної загрози США, в рамках якої в Україні модернізовували лабораторії, до 2014 року також діяла і в Росії. Щодо комарів, то це також фейк, хоча російські пропаганди Листи вже не вперше використовують так званих «бойових комарів» в Україні, посилаючись на нібито офіційний документ. Однак у поширюваному документі йшлося, що метою дослідження було інфікування комарів вірусом, патогенним для комарів, для запобігання поширенню вірусних захворювань, небезпечних для людей, а не для зараження людей вірусами. Також на засіданні ООН Нєбєндзя заявив, нібито у так званих лабораторіях США працювали і над проєктом із птахами, які мали переносити небезпечні віруси, зокрема патогенний грип чи коронавірус. Програма США із модернізації лабораторій навпаки покликана досягнути вищого рівня біобезпеки, проводити дослідницькі проєкти та займатися епідеміологічним наглядом. Україна не розробляла і не розробляє біологічну зброю, а ідея про перенесення вірусу птахами є абсурдною. Адже контролювати диких птахів неможливо. Також Нєбєндзя натякнув, нібито Збройні сили України можуть використовувати хімічну чи біологічну зброю із застосуванням безпілотників «Байрактар». Такі заяви Росія поширює щонайменше з кінця березня. Нібито Київ прагне обладнати безпілотники «Байрактар» системою для розпилення хімічних речовин. І нібито навіть надіслав виробникові листа з таким запитом. Однак Україна не зверталася до компанії «Байкар-Макіна» із проханням встановити механізми розпилення хімічних речовин у безпілотниках. Окрім цього, згідно із Конвенцією про хімічну зброю, яку підписали Туреччина та Україна, розробка, придбання, накопичення та зберігання хімічної зброї заборонені.